робота фотографа сприймається суспільством як щось гламурне, наповнене визначними подіями та знайомствами з цікавими особистостями. Це все має місце, але багато хто не задумувався про іншу сторону цієї професії. На честь Міжнародного дня фотографа ми поспілкувалися з Андрієм Кур'яновим, фотографом з неймовірною історією та багаторічним стажем, накопиченим з дитинства. Я займаюся фотографією з 1977 року. Мені зараз 52 роки. Вперше я взяв камеру в руки, коли мій дядько, художник, поет, бард, казав: Андрію, от тобі сміна 8М, буду вчити тебе фотографувати. Ну, це був мій перший опит, потім були фотокружки, печать, друк фотографій у ванній комнаті, червоний фонар, ну, класичний метод. Але перші кошти фотографія почала приносити набагато пізніше. А потім, вже коли я вперше продав фотографію, знімок, це було у 1995 року. Професіоналом назвати чоловіка можна тоді, коли професія починає приносити прибуток. Спочатку доводилося поєднувати фотографію з іншою роботою. У 1995 році я прийшов працювати в «Артек». Спочатку я був вважатим, але фотографію не бросав. А потім вже, коли три роки совміщав фотографію і вважатство. Лише через декілька років пан Андрій зміг повністю присвятити себе зйомкам. І з 1998 року в «Артеці» я був уже фактично головним фотографом. А з 2002 року руководив фотостудією «Артек» і фотослужбою. Ставлення сім'ї до захоплення пана Андрія на початку його кар'єри було неоднозначним. Родина була поставлена перед фактом. Тому що одружився я у 1996 році, а на той момент моя практика як фотографа була вже довше, ніж без фотографії. Так що моєї сімейному життя вже 26 років, а моєму фотографічному житті вже в цьому році буде 52 мінус 7, 45 років. Так що родині нікуди було диватися. Творча робота не така легка, як здається на перший погляд. Треба вміти зберегти натхнення, щоб не вигоріти через певний час. Це творчість, це немає такого, що от я утром встав, схватив камеру і пішов щось фотографувати. Ні, такого нема. Но в мене в голові росте ідея, яку б я хотів там зняти. Я намагаюсь іноді взяти от камеру, підійти на набережну, так, і от саме чудові закати, які в Мукачеві бувають, от я декілька разів вже запечатлев. Кожен хоче займатися тим, що йому до вподоби та до чого лежить душа. Пан Андрій не виключення і має свої улюблені теми зйомок. Мій улюблений жанр репортаж, тому що я був головним фотографом «Артека», і репортаж, коли приїжджає президент України, я супроводжую його зі всією делегацією, і як от у журналістів неможливо там через 3 місяці віддати, да, фотографії. Фотограф – це не лише зйомки знаменитостей та цікавих подій. Це вміння зберігати натхнення та йти до своєї мети, незважаючи на думки оточуючих. Тільки людина, по-справжньому палаюча своєю справою, зможе присвятити зйомкам багато років та відчувати себе справді щасливою, чого бажаємо усім професіоналам у це прекрасне свято.